Від років старенька добра ванна виглядає так жахливо, так погано. Не спіши, не викидай на брух, це негуманно. Краще позвони у фірму реставратор. Приїдуть, порадять, зроблять, відновлять. Немає значення, це кременець чи теребовля. В Тернополі чи Бучачі без алкідів і смол. Реставратор використовує пластол. Прямо у вас вдома без демонтажу все буде током. Швидко вона засіяє, як нова, потішить око. Реставратор професійно, без халтури і підтьоків, зробить десь гарантію на всю роботу 5 років. Вас вразить результат, робота бездоганна. А ще яка чудова стала ваша ванна. Реставратор сильно допомагає у побуті. Він зробить вашу ванну новішу, нової. Фірма «Реставратор». Друге життя вашої ванни. Телефонуйте нам 098 444 00.